Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Продовжується літо, яке цього року нас дивує не тільки сонячними теплими днями, але і вітрами, дощами та буревіями. І саме ці невзгоди пагубно впливають на наше здоров'я. Як з цим боротися, як собі допомогти? На ці та інші запитання нам надасть відповіді гістя нашої студії, знайомтеся, Валентина Гесаль, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Вітаємо вас. Доброго здоров'я, шановні подоляни. Валентина Григорівна, і все ж таки, як продовжується, триває робота в літню пору року у вашому центрі? Чи багато до вас звертається подолян і саме з якими проблемами? До нашого центру входить 11 структурних підрозділів амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Первинна медична допомога надається саме в цих амбулаторіях дільничними лікарями, терапевтами, педіатрами і сімейними лікарями. Зазвичай влітку трошки зменшується кількість відвідувань. Можливо, це пояснюється тим, що багато наших подолян працюють на присадибних ділянках, на дачних. І тому менше звертань іде. Дітки, в принципі, так само часто звертаються, як і взимку, хоча трішечки, може, на 20% менше відвідувань. А може тому, що вони ще багато, велика частина людей їдуть на відпочинок до морів? Це можливо пояснити тим, що хтось десь відпочиває, хто на морі, хто в горах. І все ж таки, певна частина людей, яка все-таки звертається в ваш заклад, з якими проблемами і на що вони скаржаться? Найчастіше, зазвичай, звертаються пацієнти зі скаргами на захворювання органів дихання. Влітку так само, як і взимку, ГРВІ присутні, так як 200 вірусів можуть викликати це захворювання в будь-який період і в будь-яку пору року. Часто є звернення серцево-судинними хворобами, особливо, коли йдуть перепади атмосферного тиску, електромагнітні бурі, люди звертаються зі скаргами на підвищений тиск, зі скаргами на болі в серці, у когось погіршується самопочуття і симптоми серцевої недостатності, і на хвороби суглобів також турбують болі у суглобах. А як ви вважаєте, яка більша кількість людей звертається, жителів міста чи жителів села все-таки у ці періоди? У ваші заклади? Ну, в принципі, оскільки в нас міський центр первинної медико-санітарної допомоги, тому до нас звертаються і міські жителі. Але так, як ще виконую обов'язки обласного позаштатного сімейного лікаря і починала свою я роботу у місті Хмельницькому, але з сільської, можна сказати, дільниці в Ружичній, і до нашого центру входять, наприклад, село Книжківці, Ружична і Дальні Гречани, приватний сектор рідше звертається. Можливо, тому що домашні турботи трошки відволікають від захворювань. І все ж таки, напевне, виклики більше поступають від людей старшого віку? Ну, звичайно. І якщо проаналізувати виклики, то найчастіше викликають практично одні й ті самі пацієнти. Це пацієнти з хронічними захворюваннями. Дуже часто це не одне захворювання, це, як кажуть, цілий букет захворювань. Це поєднання і захворювань органів дихання, і серцево-судинних, і гіпертонічні хвороби, і як наслідок серцевої недостатності. І в них важко піддається корекції лікування, тому вони змушені викликати швидку допомогу. А як фахівець, як ви вважаєте, чому саме ці от катаклізми, перепади температури, там дощ, буревій, вітер, чому вони саме так впливають на організм людини? Ну, на організм людини впливає багато чинників навколишнього середовища. Їх можна поділити так на кілька. Це абіотичні, тобто ті, що не залежать від діяльності людини. До них належать і переміщення повітря, вітри, як ви сказали, атмосферний тиск, інтенсивність сонячного випромінювання чи інсоляція. Біотичні фактори – це продукти життєдіяльності патогенних організмів, наприклад, отруйних рослин, комах чи небезпечних для людини тварин.
І також до них належать такі антропогенні чинники, як забруднення навколишнього середовища. Ні для кого не секрет, що наша життєдіяльність сприяє тому, що і підвищується вміст вуглекислого газу, і так само цей озоновий шар, який захищає нас від сонячного випромінення, він з кожним роком зменшується. І вирубка лісів, в одних місцях йде меліорація, в других місцях йде, наприклад, осушування земель. І це все відзначається на здоров'я людей. А зараз ми подивимося у нашому сюжеті, як подоляни переносять різні перепади температур. Дивимося. Як впливають на вас літні перепади температур? На мене ніяк. Ви знаєте, я зовсім їх не відчуваю. Ну, така я баба. А що робите, аби мати такі міцні судини? Працюю. Мені от восьмий десяток, я 46-го року. Я ще працюю. Фізично. Ні, не впливають. Нормально себе почуваю. Ні, не впливає. До мене теж ні. Ми ще молоді, напевно. Відчуваю. Болить голова інколи. Настрій не дуже приємний. Відчувається. Так, трохи вже впливають. Як себе почуваєте тоді? Зараз добре, але буває, що трохи тиск. Нинішнє літо дуже складне. Бачите, весна була якась така холодна. І не розбереш, яка то тепло, то холод, то дощ. І так воно впливало, прямо так чувствувалося. Ці магнітні бурі, ці перепади погоди дуже чувствуються на голову, страшенно чувствуються. То вам вже термометри не треба, ваші коліна самі сигналізують. Да. І коліна, і сустави рук. Сигналізує точно, що буде переміна погоди. Впливає, да, на сустави. Ще має бути така погода вже, ну чи дощ, там, що вже за день до того сустави болять. Ой, не можу витримати, ужас. Пішла на город і плохо, просто на городі. Дуже погано перемін клімату, дуже погано. Давлення піднімається в цей, так само голова, особливо не голова, а в висках дуже сильно болить. І часто, навіть сутрудниці мої по роботі, часто бігають в аптеку, щоб міряти давлення, бо не витримують. А ми що роботаємо в такому магазині, там де хімія, воспаління порошків йде, і це дуже тяжко, коли жара. Падає, тиск піднімається. Підвищується тиск, слабість, голова крутиться. Крутиться голова, в очах темніє. Що ви зазвичай робите? Нічого, що ми можемо робити. Таблетки п'ємо. Серце болить, дихати тяжко. З головою погано, а на ноги взагалі паду. Яке може бути, яке може самопочуття бути при такій температурі? Переносити дуже тяжело, тому що то жарко, то холодно, не знаєш, як одягнутися. Оденешся теплей, вспотієш, простинеш. Оденешся холодно, замерзнеш, вітром, опять же, простинеш. Тяжело. Що робите, аби мати такі міцні судини? Працюю. Мені от восьмий десяток, я 46-го року. Я ще працюю. Фізично. Що мороз, що спека, на вас це не діє? У нас армія всі погодні. Ви знаєте, не тільки температура, але й все життя. Все дорожче, і продукти, і квартплата, і воно все разом. І в природі немає якогось порядку, і в життю. Ну нічого, якось ми боремося, я все одно оптиміст і думаю, що все буде добре. Всі говорять про підвищення температури, пониження температури. Ваша думка, що краще, що гірше? Як поводити себе людям? Хочу зауважити, що як і висока температура, так і низька температура занадто мають свій вплив на організм. Так, при значному підвищенні температури в організмі починають вироблятися гемаглютиніни, які сприяють тому, що руйнуються еритроцити, можуть на цю руйнацію налипати тромбоцити, тобто утворюватися тромби. І це може призвести, наприклад, до таких негативних наслідок, як інсульт, інфаркт, наприклад. В той же час низька температура також і знижує імунітет, і загострюється, через це загострюються і основні захворювання, і приєднується інфекція. Дуже велике значення має не лише температура, а й вологість повітря. Так, наприклад,
Якщо температура десь до 28 градусів і вологість вже більше 50%, то це вже гнічуче таке на організм вплив викликає. В той же час, якщо вологість невисока, то люди можуть себе почувати нормально і при температурі 33 градуси навколишнього середовища. Також хочу зауважити, що коли температура навколишнього середовища перевищує більше 33 градусів, що дорівнює температурі нашої шкіри, то і теплообмін порушується. Ми вже не рятуємося такими захисними механізмами, як потовиділення. Тому потрібно дуже виважено підходити і до того, що ми одягаємо. Як там жіночка зауважила, що тепліше одягнешся, можна зіпріти і застудитися від якогось пориву вітру. Також велике значення має і вітер, чи є вітер, чи нема вітру. Я думаю, що всі пам'ятають таку дитячу казочку про дівчину, якій пропонували мороз, сонце та вітер дружбу. І вона вибрала вітер. Коли сонце сказало, що я тебе спалю, вітер сказав, що не бійся, дівчинко, я буду дути. А коли мороз сказав, що тебе заморожу, вітер сказав, що не бійся, дівчинко, я не буду дути. То це також має велике значення при виборі і одягу, і краще може людям, які мають якісь особливо серцево-судинні захворювання, схильність до тромбоутворення, не виходити в жарку погоду на вулицю. Багато в літній період люди йдуть у відпустку, інші працюють в офісах і включають кондиціонери. І скажіть, як думка фахівця, тому що багато є скарг, і люди хворіють все ж таки. В чому причина? І я як думаю, правильно користуватися? Дуже багатьом нашим подолянам, особливо ті, які відпочивали десь на морі, і був кондиціонер, і в мене мами такі досвіді, заходиш з вулиці, 35 градусів, включаєш на 22 градуси кондиціонер, великий перепад температури, і перші дні всі починають інтенсивно хворіти. Але, можливо, це пов'язано не лише з таким високим, високим перепадом температури, але й з тим, що ці кондиціонери можуть бути нечищені роками. А це також має велике значення і там можна є вміст підхопити мікробів, також і пневмонії, велика так. Це взагалі навіть, я не знаю, можливо, доцільніше відкрити вікно і працювати без кондиціонера. Провітрювати все-таки. Так, провітрювати. Ніж включати кондиціонер, вмикати, який кілька років не оглядався і не проходив технічний нагляд, замінювалися фільтри в ньому. Все ж таки, в вашій роботі, напевне, при таких катаклізмах звертаються люди або старшого віку, або люди, які мають хронічні захворювання, то все-таки ваші поради нашим телеглядачам, як себе поводити в спеку, тому що палюче сонце також в багатьох випадках наносить шкоду організму, то все-таки поради, тому що люди забувають і не дбають про здоров'я, і це може закінчитися дуже плачевно. Взагалі, сонячна активність є колискою нашого життя на цьому світі. Але короткі промені ультрафіолетові, вони згубно впливають на організм, вони сприяють тому, що утворюється багато клітин, можна сказати, з онкогенною активністю. Можна і захворіти, і на рак. Найчастіше буває, якщо в людей є якісь, наприклад, пігментні плями, невуси, це може бути і рак шкіри, меланома – одна з найстрашніших таких злоякісних новоутворень. Також і можуть бути і злоякісні захворювання крові під впливом сонячного випромінювання. В той час відомі ж факти, що коли на сонці з'являються оці сонячні плями, відбуваються електромагнітні бурі, і захворюваність одразу ж зростає, одразу зростають звернення громадян. Зараз останні багато років 5-6, в кого є дома радіо, то завжди повідомляють, що мають бути магнітні бурі, і до цього, можливо, потрібно прислухатися. Але люди, які мають хронічні захворювання, не дуже добре відчувають, як казала жіночка, що мені ні термометра, ні барометра не потрібно. Я знаю, що завтра має бути дощ, чи завтра має бути вітер, чи завтра має бути зниження температури, чи навпаки підвищення, чи висока вологість.
Тому, якщо ви вже знаєте, що така ситуація має бути, постарайтеся побути вдома, постарайтеся вчасно випити ті ліки, які вам призначив ваш дільничний лікар. Постарайтеся уникнути як і переохолодження, так і перебування на відкритому сонці. Так, тобто, само. Якщо в людини є хронічна втома, то ці поради також потрібно приміняти їм? Звичайно, чи якісь окремі рекомендації? Наприклад, при підвищенні сонячної активності в нас і руйнуються вітаміни, які в нас виробляються, і групи Б, і С, і це може ще більше сприяти втомлюваності. Ну, в жарку погоду будь-хто де відчувати погане самопочуття, тому що наші сили, наша енергія витрачається, наприклад, на почащене дихання для того, щоб якось понизити температуру, і так, як я вже говорила, і на потовиділення. Зараз ми в нашому сюжеті подивимося, як все-таки перепади температури діють на наших подолян. Дивимося. От як, приміром, рятуєтеся від літньої спеки? Чесно скажу, я дуже люблю пити воду. От спасаюся цим. І, наприклад, якщо літньою спекою, я гуляю ось в такому парку, спілкуюся з внуками, вони дуже позитивні в мене, енергію мені дарують. Тобто в місті шукаєте прохолоду, затінок? Угу. Ось морозиво їм, піднімаю собі настрій. Головне не падати духом, і все буде добре у нас. Думати позитивно, негатив відбрасувати, і все. Можна ноги в холодній воді мочити. Холодний душ під кондиціонер. Я більше іншого не знаю. Є можливість побільше відпочивати в ці дні? Намагаюсь більше бути вдома. Ніякої дачі, ніяких прогулянок. А потім вже вечір, тільки відпочинок. Намагаюся не виходити, коли дуже жарко з дому. Виходжу або рано вранці, або пізніше після обіду, коли вже краще. Ну і обов'язково приймаю ліки. Таблетки п'ю. Ну, таблетки дуже дорогі. І це, що правительство наше каже, все вони обманюють. Дають таблетки такі, що не допомагають нічого, а ті, що допомагають, ще подорожали. Ті не входять до переліку? Ні, ті не входять, близько не входять до переліку. Коли спека, я беру вдома, сижу, або от купляю морозиво, от, щоб врятуватися так. А якщо дуже хороша вода, то буває, ходжу на пляж. Ховаюся під шляпою, під деревом, ну це не допомагає. Я назад уже, коли повертаюся, то взагалі розварена. Включаю вентилятор, приймаю душ. Якщо дуже спека, ви знаєте, я на сонце не виходжу. Я стараюся сидіти в тіні, в холодку, і навіть у квартирі, це була спека десь 30, за 35. От, я стараюся, щоб вже з 11 так до 4 не виходити зовсім, а вже в 4 часа виходжу на двір. Як ми рятуємося? В хаті сидимо. Лікарство приймаю, таблетки від давлення, а що робити? Приходиться якось так виживати. З роботи не підеш, бо... А так, бігаємо до сусідів в аптеку. Стараюся сидіти вдома, якщо чесно. Ну, вода. В ці дні я п'ю набагато більше. Ну, взагалі-то я... Я вичитала, що треба кожна людина повинна пити не менше 2 літрів води в день. Рано встала, випивай стакан води обов'язково. І так цілий день з водою. Прийняв душ і все добре. Я тільки гуляю по свіжому повітрю. Як рятуємося? Ховаємося в тіньочок. Якщо жарко, якщо прохолодно, гріємося гарячою кавою. Намочиш штори, холодну воду в ванну набираєш. Стараєшся не ходити днем. Морожено. І допомагає вам це від спеки? Так. Да. Тільки що купили коктейлі, так рятуємося. Ми носимо панамки, але сьогодні було не дуже так жарко, того ми їх не взяли. А для чого панамка? Щоб не нагрівалась голова і не було сонячного удару. Літнє меню більше овочів, менше м'яса жирного, більше таких трав'яних раціонів повинно бути. Щодо рідини? До рідини багато п'ю. Води, молоко, кефір, творог їм. В Барселоні люди, якщо хочуть охолодитись і не мають далеко від дому, вони просто заходять в метро або в автобус, тому що там кондиціонери працюють. Деякі люди навіть по годинами їздять по метро просто для того, щоб охолодитись.
На жаль, якщо ми заходимо в наші тролейбуси, навіть в нові, там кондиціонери просто не працюють. І води не нап'єшся, тут близько навіть туалету немає. До речі, а в Барселоні через кожних 100-200 метрів стоять колонки такі, як в нас були. Цим колонкам вже по 200 років, але вони їх зберегли. Якщо ви були в Барселоні, можливо, бачили. І там можна водички просто? Звичайно, там водичка, тече водичка. Безкоштовно? Безкоштовно, для кожної людини. Тобто нам це треба, ці цінності європейці, перейняти? Ну, Європа починається, знаєте, що? З води, з чогось простого. Оце все просте. Де колонки, ті, які колись були в Хмельницькому? І все ж таки, в які години не варто виходити на вулицю при палючому сонці і слід сидіти вдома? Тому що багато подолян їздить на дачу, їздить почивати на море, і все ж таки вони не дотримуються певних рекомендацій, і це може закінчитись дуже погано. Все ж таки, які години не варто? Дуже правильно відмітила жіночка з попереднього репортажу, що на вулиці в спекотну погоду краще перебувати до 11 години ранку і з 11 до 16 години побути вдома, і з 16 години знову можна звичну роботу робити, там, наприклад, на присадибній ділянці, на дачній ділянці. І все ж таки, який має повинен бути путєвий режим у спекотну погоду? Чи погоджуєтеся ви з відповідями наших телеглядачів? В цьому році я була на курсах по санології, які проводив професор Опанасенко, думаю, він вам всім відомий. Він дав таку пораду, що взимку путєвий режим має бути 2% від ваги, а влітку це має бути 3% від ваги. Але також хочу зауважити, що це трошки залежить від того, чи є в людини ознаки серцевої недостатності, можна воду пити, і вона буде вся йти, наприклад, в напрямки. Тому до цього треба також виважено підходити і приймати препарати для корекції серцевої недостатності і тиску артеріального. Ну, всі ми бачимо, що саме в теплу жарку погоду хочеться випити холодного напою чи з'їсти морозиво. І як ви на це дивитесь? Чи можна так? Коли людина сильно перегрілася і різко випила холодного напою? Звичайно, вода з льодом, особливо газована вода. Чим це закінчується? По своєму гіркому досвіду знаю, що це може закінчитися ангіною, чи фолікулярною, чи лакунарною. Загострюються фарингіти, ларингіти, трахеїти і хронічні захворювання. Якщо вже так, звичайно, що вода має бути охолоджена, але не до критичних цифр, там не до 15 градусів чи 10. Випийте воду 20 градусів. Якщо ви прийдете з вулиці, де було 36 і 40, то, думаю, вона вам також здасться холодною. Краще пити просту воду, ну, можливо, очищену з кулера, але ніяк не газовані напої. А як все-таки, ми говорили про питєвий режим, а як все-таки харчуватися от людям з такими проблемами влітку? Ну, влітку краще вживати більше овочів та фруктів, свіжовижаті соки, такі мої поради, менше навантажувати організм продуктами тваринного походження, жирами. І ми чули з наших телеглядачів, що про вимірювання артеріального тиску. Коли його потрібно вимірювати і для чого це потрібно? Ну, взагалі артеріальний тиск, ті пацієнти, які мають вже підвищення артеріального тиску, їх, я думаю, кожен їх дільничний лікар має правильно навчити і тиск вимірювати, і кратність його визначати. Зараз, на жаль, вже з 18-16 років вже навіть дітки приходять, вже мають підвищений тиск. Це ж не така, не знаю, неймовірна процедура, страшна чи шкідлива, що її не можна, наприклад, виконати там щомісяця. Людям з підвищеним тиском раджу робити це і вранці, і в обід, і ввечері, тому що підвищення тиску також і залежить від того, що є причиною. Наприклад, високий тиск з самого ранку – це може бути причина захворювання нирок. Підвищення тиску вночі може бути остеохондроз шийного відділу, коли не так голову повернув, тиск росте. Пацієнтам, яким підбирають антигіпертензивні засоби, я взагалі раджу завести такий щоденничок артеріального тиску і цей тиск відмічати, ну, майже щогодини. В наших закладах вторинного рівня, тобто поліклініках, можна прийти і зробити добовий моніторинг артеріального тиску. Це коли
Тиск вимірюється щогодини в день і кожні 2 години вночі. Тоді можна подивитися, чи він знижується на ніч, так як це в нормі, чи він, дай Бог, підвищується на ніч, чи він взагалі такий самий залишається. Це також має велике значення. А норма артеріального тиску – 139 верхня границя верхнього тиску і 89 нижнього тиску. Ми вам дякуємо за гарні поради. Я думаю, що наші телеглядачі обов'язково будуть їх дотримуватися, тому що потрібно берегти здоров'я. І я надію, що наші телеглядачі гарно проведуть літо з гарним настроєм і будуть по-розумному відпочивати. Я вам дякую за увагу. На все добре. Будьте здорові.